триває акція «Україна пам'ятає. 33 хвилини». Ця акція проходить на протязі 3 місяців у кожному селі, де є пам'ятні знаки, для того, щоб всі ми пам'ятали ту трагедію, яка відбулася на початку ХХ століття. Трагедія викликана тоталітарним режимом. Це Голодомор 1932-33 років. Понад півстоліття знадобилося, щоб Україна порушила ганебне табу замовчування Голодомору 1932-33 років. Голодне лихоліття 33-го не просто історично вимушена, а незагойна фізична і духовна рана українського народу. Сьогодні треба говорити про минуле задля майбутнього. Адже безпам'ятність породжує бездуховність, котра, наче ракова пухлина, роз'їдає душу і тіло нації, перекреслює її історію, паплюжить традиції, руйнує самобутність народу. Знати правду – значить знати про себе. Для поневолення людини достатньо забрати її пам'ять про своє минуле. Минуле своїх батьків, дідів. Лише правда про минуле робить людину вільною. Багато людей пережили страшні часи голоду. Мільйони не пережили тих часів. Мільйони жертв заслуговують на значно більшу пам'ять, ніж просто пам'ятні знаки чи постаменти. Вони заслуговують на пам'ять кожного, хто загинув, на пам'ять кожного із нас. Давні мудреці казали, згадавши ім'я людини, через багато років ти її воскресиш для людей навіки. Дослідники виявляють знищеними цілі сім'ї, цілі села. Час зупинявся для цілих родоводів, династій. У центрі Європи, її житниці, геноцид забрав мільйони життів наших співвітчизників. Це можливо, кажеться, нереальним, але так було. Але українська нація вистояла і перемогла ту смерть 1932-33 років. Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот. Немов проклятий ожива, рік 33-й, голод, голод, у люті сталінській страшній, тінь смерті шастала по стінах. 7 мільйонів, Боже мій, не долічила Україна. Не сьогодні це сказано, час народжуватися і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати, час мовчати і час говорити. Літа 7441 від створення світу, літа 1933 від Різдва Христового. Був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ні муровиці, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду полягло, старих, молодих і дітей. І ще не народжених у лонах матерів. Світ мав би розколотися надвоє, сонце мало б перестати світити, земля перевернутися від того, що було на ній. Але світ не розколовся, сонце сходить, земля обертається так, як їй і належить. І ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми – єдині спадкоємці всього того, що було. Тож пом'янімо хоч сьогодні з непростимим запізненням у кілька десятоліть великомучеників нашої трудової історії. Пом'янімо і знайдемо в собі силу пройти за ними дорогою їхнього хресного путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга. В очах калини, дума невесела. Ліхтарик слова піднесу до віч. У чорних хромах тихі білі села, берези замість поминальних свіч. І тіні, тіні,
Легіони тіні, що хлібця просять, а цього нема. Безумна мати валку перестріне та виловить хоч крихітку зерна. Сміється вождь у хаті на портреті до цих примар, страшніших від біди. Сів на порозі спухлий 33-й зі жмутком зеленим лободи. Весна, великдень, янголи зчорніли, в саду хрущі над вишнями гудуть. Нема душі у зболеному тілі, подибала в небесну каламуть. Під церквою, що без хрестів і дзвонів, і світлий день, що споночів. Хлоп'ятко кволе на хмільнім ослу, їсть з кулачка прозорого хруща. В очах калини дума невесела, ліхтарик слова піднесу до віч. В тернових вінцях українські села, і біль наш замість поминальних свіч. Зерно в купах пріло під дощем, кудись у море, в безвіз, за границю, щоб насадили скрізь цей наш Едем. Немов вирізкуючи іскриниці, переливаючись рідким вогнем, текло струмками золото пшениці. Ми тільки бачили той тьмяний блиск, на горлі ми відчули пальців стиск. Тоді дурні грецькі й опанаси вмирали, як узимку комарі. Тоді по селах їлось людське м'ясо, і хліб пекли з розтертої кори. Дивилися голодні діти ласо на спухле тіло мертвої сестри. Так ми, хоч і покинули печери, в 20-тім віці стали людожери. Я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, колиску ясно чого. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки? Куди ж ви, люди, людоньки? Куди? Покроїть ласки, чи хоч з печі диму. Літинці кожній, озеро води. Я ще не вмер, усі проходять мимо. А житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу. Скорботна мати йшла по волі, туди, де зріло колосся в полі. Несла на грудях дитя, мов птаху, не стало сили, лягла край шляху. Мов стебла руки син простягає, і хліба мами все благає. Але благання свого пташеняти уже не чує стражденна мати. Згасала тихо біля дитини. Проснися, нене, проснися, нене. Дозріло жито твоє зелене, голодомори, голодомори. Все до зернини взяли з комори, все до зернини. Мненькій дитини із України. Мамо, мамо, я скоро помру, не рятуйте мене, не треба. Не ріжте ні брата мого, ні сестру, бо не пустить нас Бозя до неба. А як серце моє навіки засне, не вбивайтеся з горя, нене, покладіть біля вишні, в садочку мене, і лягайте самі біля мене. Забринить понад нами бджола золота, а та вишня весняної ночі покриватиме цвітом наші чола і уста, і росою вливатиме очі. Кажуть, що смерть однієї людини – це трагедія, а смерть тисяч або мільйонів – це статистика. Світ мав би розколотись надвоє, сонце перестало б світити, земля перевернулася б від того, що було на ній на початку 30-х. Але світ не розколовся, і ми своїми тривогами, надіями, сподіваннями ходимо по безлічі доріг, що простяглися по всій землі, серед них дорога пам'яті. Хто це? Чий голос щоночі просить? Хлібця, хлібчику, дай мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця. Хто водить за мною запалими очима криницями?
очима, у які перелилися всі муки, скорботи і страждання роду людського, розпинають душу мою на хресті, всевишньої печалі. Чий це мільйоноголосий стогін у мені? Хто щоночі будить, стогне, квилить, плаче і веде у холодну ріку, де розлилися не води, а сльози мого народу, у ній ні дна, ні берегів. Господи, Вседержителю наш, чи ж ти осліп від горя і людських гріхів? Поглянь, Червона Орда знову жнивує на моїй землі. Поглянь на ті покоси, таких жнив, такого жнива світ не бачив від створення. Таких покосів іще не бачили ні земля, ні небо. Поглянь на те різнотрав'я, на квіт, на пуп'янки, на... Господи, невже і там у твоєму раю є Україна, яку заселяєш віднині святими душами? Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті мій народ, у якого дика сарана забрала до зернини. Богородице, Матір наша Небесна, свята покрову, покровителька люду святого, куди ж ти відійшла? Навіщо залишила мене і мій народ на поталу червоних дияволів? Чи ж не бачиш, що вони доточують кров із могутнього українського дерева? Чи ж не бачиш криниці повної українських сліз? Чи ж не бачиш, що то вже не я Україна, а велетенська могила? Де ж ви, сили небесні? І стояла вона, осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, моторошно роззиралася мати Україна, на велетенському хресті розіп'ята. Дітоньки мої, заждіть, Івани, Марії, Тараси, стривайте, куди ж ви, як же я без вас? Прости небо, прости земле, простіть зорі, всі сили земні і небесні, простіть муку і божевілля мого народу, ту моторошну і дику ніч, всі жахи, небачені від створення світу. Простіть, нема, зотліли, відлетіли ключами в небо. І щоночі чути, як оплакують велетенські могили, лише солов'ї й зозулі, білий квіт садів та цвинтарні бузки. Плачуть молоді трави, стогнуть жита, ридма ридають зорі, летять у ніч і гаснуть над спорожнілими садами. І щовесни, у великодню ніч, як забуяє зело і вистоїться у ставках і криницях вода, приходять з небес три жони святі – Київська Русь, Козацька Січ та Соборна Чорнобильська Україна. Ходи до мене, роди мій, вечеряти, Івани, Марії, Тараси, Уляни, Грицьки, Катрусі. Покірно прошу до святої вечері, пригощайтеся, причащайтеся, роде мій скорботний. Діти мої, квіти викошені, ключ журавлиний, на рідній землі підкошений, муко моя довічна, скорбото моя всевишня. І пливуть шумацьким шляхом білі тіні з білої небесної України, сідають до поминальної вечері. А як там тобі, родино наша, на тій небесній Україні? Чи ж білі у вас хати, як сіється, як жнивується? Чи ж є ви чорниці, реготи на хуторах та левада? Чи ж заручені і хрестини, чи ж радість є? Мабуть, це все до вас пішло, бо на земній Україні ні сміху, ні радощів, ні пісень. Лише квітує погибель, регоче лихо на Чорнобильській землі. Роде наш небесний, народе Божий, неоплаканий, лика неціловані, руки неперехрещені, душі рідні, що перед Господніми воротами непоблагословенні. Прости, народе Божий, прости цю прокляту землю, цей милий рай, на якому оселився диявол. Усіх нас грішних прости, що мовчали, молебнів за тебе не складали, поминальних свічок не світили, обідів за тебе не робили.
і ми покарані за безпам'ятство. І до нас озвалося лихо. Нагодовано і нас смертоносним плодом. Горить і над нами лиховісно непогасна свіча. Прости ж нас, роде наш замордований, лише сирою землею зігріти. До слова запрошується Саленко Марія Панкратіна. Людина, як я вже говорив, за півстоліття ми почали тільки говорити про Голодомор 1932-33 роки. Очевидців на цей час дуже мало. І дай Бог здоров'я тим людям, які пам'ятають і можуть донести до нас ті події, які відбувалися в той час. Першого року. У ці страшні роки мені вже було 11 років. Я знаю ці тяжкі роки. Я написала такий віршик про це. Незабутні ті роки, за століття, за віки. Панував тоді цар Мор, називався Голодомор. Забирав він без розбору і стареньких, і дітвору. Молоді робочі сили теж прямували до могили. Як було в ті роки? Голодовка та настала не так внезапно вона. Багато тоді ж у колгосп агітірували, з народом ніхто не робив. Їм не пояснювали. Були такі, що їм пояснювали, що в колгосп не йдіть. І до бідних навіть. Бо там буде велика така зала, усі там спатимете, одним одіялом криватиметесь. Так настроювали оцих людей. Бідних, а вони всі були неписьменні, доводно, і чоловіки, і жінки. Слухали і боялись іти. Деякі на збори боялись іти, і нічого не те. І сиділи вдома. Трапилось таке, що і в нашому селі град вибило все. А багато ж людей, ну, називали їх куркулі були. І бідні були їхні родичі, то що теж не йшли в колгосп. І осталися вони так. Вибило усю озимину у травні, в кінці травня. Якраз я була в класі, як у нас повибивало в школі вікна, і шибки, і гілки лежали на партах у нас. Учитель нас зачинив у коридорі, ми кричали всі, не пустив вийти, каже, ми вийшли у вікна не можна заглянути, бо вікна були побиті. І все вибито було. Прийшли нам, принесли чоботи, бо ми ж тоді босі ходили в школу всі. І кажуть, що повибивало і жито, і пшеницю, і на городі все вибито. І плачуть матері. І тоді почало у селі, в Буславському районі це було, бо там наші родичі теж. І хліба не було, пересіяли просом і гречкою, а картоплі, то що і цього не було. І люди бідні, їх землі було мало, а ті, що не пішли в колгосп, коло мене жив Шульга Наум. У нього було дві корови, двоє коней, 10 дітей, і вони всі померли. Він у колгосп не пішов, а у його не вродило нічого. А сказали ж, у колгоспі такий, як мій батько записався, хоч мати й плакала, що віддав коня і воза. Але ж записався, ходили на роботу, давали там рулю варили два рази на день. І я один рядок полола, і мені було як улє, баба домаха варила. Та повний яглечик підставлю ми з людьми, а вона черпок повний налє. Вони як закричать усі, що Марію налили, вона однорядкова, а її повний. А я вже метрів 200 в посадці з тим глечиком сиджу, щоб не добрали ті рулі. Ну і давали нам, я однорядкова, два рази на день по 50 грам хліба і ту рулю.
Значить, багато ходило і на роботу, хто подужав ходили, старі не ходили, діти не ходили. Діти були в садику, а нам у школі, якщо ми були в школі, то нам варили горох, біб такий чорний, здоровий, сою, я про неї нічого не чула, чай давали. У школі варили нам їсти, а тоді вже як прийшло і рис давали. Варений, і соргом млинці нам давали, а де його брали, я не знаю, бо я мала тоді була ще. Ну, в общем, не так же, що, але ж голод той засів вже. І почали мерти старі, діти, і оце ж у цього сусіда було 10 їх, і одна тільки Пріська поїхала в Москву, то осталася, а ті всі померли. Багато таких дітей і сім'ї загинули в ці роки, котрих казали, що вони куркулі, а які вони куркулі, я не знаю. Їх повигонили з хатів, і вони пороз'їжджались по світу, потім верталися. І таких дітей теж багато померло у ці роки. Оце я таке знаю. А де хоронили? Куди звозили? Де це місце? А хоронили, була підвода, і два дядьки, був Сидор, і ще я забула вже другого. То вони, де вмирають, їм звіщають, чи сусіди, чи рідні. На підводу і приїжджають, труни були. І я знаю, коло мене недалеко вмер парубок, не пішов нікуди, і дівка. Теж нікуди, сестра його, мати хай стара вже була, а вони лежали вдома, люди ходили і по полю та збирали, а вони нікуди не йшли, померли. То я мала була, вийшла, дивлюся, підвода стоїть. Я дивилась, як поклали два чоловіки, а тоді кажуть, посуньтеся ще, ми ще вам і дівку положимо. І в ту боком їх ложили в труну, і всіх трьох положили. Хоронили на кладбищі і труни робили. Оце я таке бачила. Будемо дякувати за таку інформацію. Приходьте, запрошувати будемо у школу дітям, щоб розказували, поки є. Ну, я ж кажу, що у школі теж. І в мене менший брат був, то він ходив у садик. Звався він Майдан. Бо я його було відважувалася, де стара оця пошта, так, там. То і там, ну трохи давали їсти, але не в силах була держава його. Не можна сказати, що геть покинуті були. При всякій владі буває все. Нашим головним завданням є зробити постраждалих від Голодомору безсмертними. Згадавши кожного поіменно, наша мета – пам'ятати, щоб жити. Бабич Іван Оверкович, колгоспник. Бакаленко Євдокія Степанівна, колгоспниця. Бондаренко Григорій Потапович, дитина. Бондаренко Марія Потапівна, колгоспниця. Бондаренко Олександр Потапович, дитина. Бондаренко Потап Іванович, колгосп. Бульченко Федір Леонтійович, дитина. Войцехівська Анастасія Сергіївна, дитина. Войцехівський Володимир Сергійович, дитина. Гарбуз Іван Тихонович, дитина. Гарбузенко Антон Григорович, дитина. Гарбузенко Дмитро Григорович, дитина. Гуленко Василина Тихоновна, дитина. Гуленко Микола Тихонович, дитина. Гуленко Михайло Тихонович, дитина. Гуленко Федосійович, дитина. Гуленко Степанида.
забудемо ніколи. Не забудьте й ви, як ми тяжко помирали з веління Москви, як опухлі та болящі ми повзли в міста, як благали ради Бога та ради Христа, як штиками завертали нас у бур'яни, як нас потайки ховали без мольби й труни, як з могили видихали ми життя своє з непочутною клятьбою, що тирана вб'є. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віку. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша. Святий, посвяти істілі немощі наша, імінь Твоєго раді. Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віку. Амінь. Отче наш, і же єси на небесе, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі. Хліб нас насущний, даж нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим. І не веди нас в іскушення, но ізбави нас от лукавого. Яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Господі, помилуй, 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 Господі, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося, припадем Христу Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося, припадем самому Христу Цареві Богу нашому. Живі помощі вишнього кроє Бога Небесного дворі царя чад Господеві. Заступник моє сій, прибежище моє Богу. На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди. Летіла там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони, поніми в церквах, стогнуть дзвони, хто ж то в Україні, Боже, нині того.
хотіла.